Доброго ранку, ребята, всем я церкви Слава Божа, нас доктор Танилаці Станіслав і Юлі, наші пастор. Хотіла поділитися по ролику, що я поняла, і багато, що Господь за слово било у Бога, і Він заздав землю і все до цього в нас в житті. І як слідство не може більше бути як причина. Слідство – це є до цього, а причина – це як Господь Бог. І Він багато що створив, люди багато губляться і зіряються до цього. Ми народишення перед Різдвом, і в нас в житті була життя, як Господь зробив день і ніч. Зразу людей не було, а Він зразу зробив там світло, і потім ночі, і це темрява, і світло. Чого не так і говориться з Господньому, по Слову Боже, і то, що люди говорять багато, що землі там мільярд, то це не може, це все і брехня, то, що ми бачимо, посчитати, бо дивіться, скільки ребятам було, як він застав, то всього 6 тисяч років, і до цього всього. Ми, щоб все було правильно, ми повинні ізучати і Біблію, то, що воно все сказано, там правда, то, що Господь сам створив, і там до цього всього. Ребята, кому цікаво, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.